Спасибо, до конца. На трупі є наступний отдел. Ми маємо повністю розібратися, що відповідно конкретно сталося з кожною історією, щоб близькі знали, що врешті-решт відбулося в тому чи іншому житловому будинку, чи там просто на вулиці, чи в школі, чи у дитячому садочку тощо. Доброго, доброго. Тут подвіг. Так, одна мені.